Антикорупційне бюро розслідує корупційну схему у морській пошуково-рятувальній службі. Детективи підозрюють директора та його заступника у розтраті бюджетних коштів на оренді автівок. Ще у 2017 році служба закупила фольксвагени у заздалегідь визначеної фірми. За 7 автівок мали заплатити 16 мільйонів протягом 3 років. У той час, як ринкова вартість цих автомобілів становила приблизно 10 мільйонів.